Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше із вами здоров'я, але цього разу про здоров'я майбутнього покоління, майбутніх українців. Адже у мене в гостях Надія Щурук. Вітаю вас. Вітаю. Пані Надія є завідувачкою поліклінічного відділення Волинського обласного перинатального центру і є лікаркою вищої категорії. І саме пані Надія мені сьогодні розповість, як зберегти материнство, як зберегти здорову вагітність і в результаті народити здорову дитину, як я казав, майбутнього українця. Взагалі, пані Надія, такого з самого початку, можливо, трохи навіть статистики, чи не зменшилась кількість вагітних? Чи так само українці готові народжувати нових громадян? Ну, слід зазначити, що ми почали працювати вже третій рік, як ми працюємо, і з кожного місяця в нас по наростаючій звертається кількість вагітних. І за минулий рік ми взяли близько 2000 вагітних на облік, і до війни практично кожен місяць нас на облік ставало 200 вагітних жінок. З 24 лютого кількість вагітних дещо зменшилася, тому що відбулася певна міграція, приблизно 1/5 наших вагітних, які в нас постарялися на обліку, вони мігрували за кордон. Але в той час прибули нас інші жінки вагітні з інших регіонів України. Це саме Харків, це Київська область, Київ, це Запоріжжя, це Суми, це Мелітополь, Маріуполь і інші області. І тому ми не, скажімо так, не втратили своєї цінності в пацієнтах. Ми мали все рівно пацієнта, але це була трошки інша категорія пацієнтів, які вимагали більше, скажімо так, турботи і уваги на той зараз час. Зараз ця динаміка росту зберігається? Так, звичайно. Зараз приблизно місяць ми беремо 160-170 вагітних жінок. І що дуже приємно, що зараз приходять наші жінки-українки-волинянки, які звертаються з метою, щоб які протиобстеження щодо планування вагітності. Тобто дехто думає, що війна – це такий стресовий фактор і не варто планувати вагітність, не варто народжувати. Хочу запевнити, що абсолютно це не так. І вагітність наступає саме в той момент, коли сім'я готова і хоче, і Бог благословляє. Ну, ми з вами сьогодні поговоримо про те, як зберегти все в здоровому стані, як і маму, так і дитину, аби все було в результаті гаразд і без жодних ускладнень. Так все ж, на що потрібно звернути кожній жінці, яка, можливо, планує вагітність або вже вагітна, от в такий військовий час? Ну, слід би все-таки розрізнити, що пацієнтка, яка вже завагітніла, вона повинна звернутися на консультацію до акушера-гінеколога, і друга пацієнтка, яка ще планує вагітність. Якщо ми беремо планування вагітності, то тут важливий аспект є обстеження не тільки самої жінки, а ще й чоловіка перед плануванням вагітності. Прийом деяких вітамінів, а саме фолієвої кислоти, яка попереджує вади розвитку нервової трубки, ну, рекомендації щодо здорового способу життя, харчування, фізичних навантажень і проходження певного обстеження, яке буде визначати, чи немає в пацієнтки якихось порушень щодо анемії, наприклад, так, перенесених інфекцій. Досить важливо є здача аналізу, який називається торч-комплекс, перед плануванням вагітності, щоб ми знали імунний статус самої жінки, тобто до яких інфекцій вона має імунітет, чи вона проходила вакцинацію щодо краснухи в дитинстві. Пацієнтки, які мають деякі екстрагенітальні захворювання, наприклад, цукровий діабет, гіпертонічну хворобу, ми даємо наступні рекомендації, як уникнути ускладнень, які будуть вже під час вагітності. Якщо це друга категорія пацієнтки, вона вже прийшла вагітною, то в нас є протокол ведення вагітності, він передбачає, що кожен візит проходить певне своє обстеження. Тому на кожному окремому візиті, ну, не варто так зараз зупинятися, бо їх всього приблизно від 7 до 9 візитів під час вагітності. Якщо гінеколог з вагітною на кожному візиті розглядає кожен візит, що ми маємо провести з пацієнтком на той чи інший термін вагітності. Одразу послідовно уточню. Якщо планує ще жінка вагітність, ви кажете, обов'язково потрібно все ж таки вживати фолієву кислоту як вітамін. Що ще, можливо, варто робити от перед тим, як завагітніти? Ну, бачите, такі загальні дуже рекомендації. Щодо, все-таки хочу повернутися, все-таки щодо фолієвої кислоти, це вітамін В9, і тут є важливо не тільки його вживати, а вживати в певних дозуваннях. Якщо це сім'я вже, вона не зіймала народжування діток з дефектами нервової системи, то такі пацієнтки вимагають більшу дозу прийому фолієвої кислоти. Це може бути 1 мг навіть до 5 мг, так? Це згідно рекомендації лікаря, так?
Якщо це не обтяжений анамнез, не обтяжений щодо дефекту нервової трубки, то це всього-навсього 400, деколи це 800 мікрограм. Ну, щодо харчування, тут дуже звернути увагу на те, як харчується пацієнтка. В принципі, її раціон не повинен змінюватися, якщо це здорове харчування. Якщо ми беремо в розрізі от тарілка вагітної жінки, ми її ділимо умовно на три частини. Одна третя частина – це в нас є овочі і фрукти. Причому перевагу треба надавати все-таки овочам. Відношення 2:1. Одна третя тарілки здорового харчування – це є білки. Сюди, звичайно, належить в першу чергу це білки тваринного походження. Тобто м'ясо. М'ясо. І перевагу слід надавати нежирним сортам м'яса. Ага. Тобто це є телятина, курятина, індик. Багато українок не споживають м'яса. Чи можна його замінити, наприклад, білковими бобовими? Звичайно, можна, але все-таки, ви маєте на увазі, це вегетаріанство. Звичайно, можна, але все-таки слід рекомендувати, щоб жінка вживала м'ясо. Якщо вона з цього належить до категорії вегетаріанства, ми не можемо заставити її вживати м'ясо, адже вона не вживає м'ясо вже багато років. Тоді, звичайно, перевагу вона має віддавати бобовим, зеленням. Ну і ще одна третя тарілка, це в нас є злакові, це є чорний хліб, тобто з грубих сортів пшениці, це є макарони. Це є одна третя наступної частини тарілки. І крупи, напевно. Крупи, звичайно, да, злакові. Гаразд. Про вітаміни ще уточню. Окрім фолієвої, що ще можна додатково вживати? І чи варто це робити? Варто. Особливо варто вживати в час від війни. Тобто жінка, в принципі, багато жінок зараз ходять на роботу, є тривога, вони спускаються в укриття. Не завжди під собою, під рукою є можливість поснідати, перекусити, пообідати. Так? Тобто полівітамінно-мінеральні комплекси, вони, власне, покривають ці мінімальні потреби. Але, звичайно, треба намагатися мати час для того, щоб мати обід і вчасну вечерю. Що ще потрібно, можливо, змінити в своєму способі життя, аби зберегти здорову вагітність? Ну, я розумію, що про шкідливі звички це навіть не варто говорити, бо це, в принципі, апріорі неможливо робити під час вагітності і не варто подібного робити, типу алкоголь чи цигарки. Можливо, ще якісь додаткові зміни? Чи варто менше займатися спортом, якщо жінка це робила дуже активно до вагітності? Тут просто я хочу так вас доповнити. В нашій роботі ми досить часто використовуємо слово «ми рекомендуємо». Ми не можемо наполягати там чи заставляти. А от слово «категорично заборонено» – це, власне, те, що ви перерахували. Це алкоголь, нікотин і наркотичні речовини. Цього взагалі неприпустимо під час вагітності. Щодо способу активності, я би радила жінкам, якщо вони надмірно активні, тобто вони ходять в спортзал. Взагалі активність – це дуже добре. Навіть будучи вагітною жінкою, жінка повинна бути активною, тому що це є в першу чергу профілактика венозного тромбоемболізму. Тобто не рекомендується лежати довгий час вагітній жінці, тому що у вагітних жінок трошки інші властивості крові. І жінці рекомендується навпаки ходити, прогулювати. Це згущення крові, так? Так, звичайно, да, ризики до тромбоутворення. От, рекомендується ходити, займатися спортом, але не активним видом спорту. Тобто, приблизно ми визначаємо десь приблизно 150 хвилин в тиждень. Тобто, це 2-3 рази відвідування спортзал, але це має бути ходьба на доріжці, це може бути прогулянки в парку, це може бути акваеробіко, це може бути гімнастика, але з тренером, який знає, як підійти до вагітної жінки, тобто має певну спеціалізацію роботи з вагітними жінками. Бігати можна? Ну, підбігти до автобуса можна, але так, кілометровий не потрібно робити. Фізичні навантаження, вони несуть задоволення в певній мірі для жінки. Тобто ця жінка, яка вийде із спортзалу чи з акваеробіки, вона не повинна бути втомлена, вона повинна бути задоволена від цього заняття, яке вона отримала. Ще дуже важливо, я з усіма лікарями про це спілкуюся, ніби відчувати власне тіло, тобто самопочуття, якщо одним словом. На що в першу чергу повинна зважати вагітна жінка, на якісь власні прояви в організмі, які можуть вже бути дзвіночком про те, що варто сходити чи до акушер-гінеколога, чи можливо до іншого спеціаліста, аби вагітність пройшла без жодних ускладнень. Це дуже правильно, коли вагітна відчуває своє тіло. І є ряд симптомів, які вона повинна негайно просто звернутися. Наприклад, це кров'яністі виділення в будь-якому терміні вагітності. Це перший такий симптом,
при якому треба негайно звернутися на приймальне відділення перинатального центру. Наступне – це поява набріків. Якщо ви працюєте, то, в принципі, набріки належать на сьогоднішній день до захисної реакції організму жінки, і в кінці робочого дня на ніжках набріки можуть бути. Але коли зранку жінка встає, набріки повинні зійти. Коли ці набріки з'являються вже на обличчі, на руках, це також треба звернутися до акушер-гінеколога. Підвищення артеріального тиску, так само, головні болі, поява мушок перед очима, запоморочення, втрата свідомості, нудота, блювота, відходження навколоплідних вод, або навіть зміна характеру вагінальних виділень. Симптомів дуже багато, і жінка зрозуміє, що в мене раніше такого не було. Принаймні, я зараз зателефоную свого акушер-гінеколога, пораджуся, чи мені вже їхати, чи можна консультацію перенести. Щодо артеріального тиску, ви сказали про один із цих нюансів, що на це варто зважати і потрібно його контролювати. Я згадав про каву, яка впливає на артеріальний тиск, і дуже багато людей звикли вранці пити каву, так само і вагітні жінки теж це собі дозволяють. І за новітніми нормами, наскільки я знаю, жінкам нічого справді не забороняється, вона може їсти, пити все, що завгодно, ну, окрім алкоголю і подібних речовин. Чи справді кава не впливає там дуже на організм і так само на плід? Я тут буду абсолютно згідна з вами. Каву можна пити, особливо в першому триместрі, тому що кава, вона має все-таки невелику дозу кофеїну, який є потужним таким стимулятором артеріального тиску, підвищення настрою, збільшується кількість дофаміну, а це завжди позитивні емоції. Крім того, якщо пацієнтка вип'є каву разом з молоком, це ще є додаткове надходження кальцію в організм жінки. За рекомендаціями, це приблизно 200 мл кави в день. Ну, тобто, це можуть бути два невеличкі горнятки або одне горня зранку там з молочком дозволяється випити каву. Ну, слід зауважити, що кава не рекомендується жінкам, які мають гіпертонічну хворобу, які мають ознаки загрози переривання вагітності. І звертаємо увагу, що коли пацієнтка п'є каву, тоді вона повинна утриматись від прийому інших напоїв, які мають кофеїн. А саме, наприклад, пепсі, кока-кола, там близько 40 грамів кофеїну ще є, тобто їх не сумувати, ці напої. Чи є все ж таки, можливо, щось ще зберігається, що лікарі не забороняють, так як ви казали, а можливо не рекомендують вживати в харчуванні? Чи все ж таки ми говоримо про сучасну доказову медицину, яка дозволяє повноцінно жити далі, продовжувати, і немає такого, що там те не їж, те не пий, на те не дивись, тому що все буде щось нібито не так? Ну, звичайно, існують певні рекомендації, що вагітна, скажімо так, не повинна би була вживати. Це є, перше, це є морепродукти, а саме морська риба, яка вміст якої може мати велика кількість ртуті. Це, наприклад, камбала, якщо я не помиляюся. Тобто це риби, які тривалий час живуть в водоймах, вони накопичують ртуть, і навіть невелика кількість цієї ртуті може негативно вплинути на організм дитини, яка зароджується. Друге, що важливо, хотілося б сказати, що вагітна повинна вживати продукти, які пройшли пастеризацію. Так? Це саме, власне, стосується молочних продуктів, тобто саме сирів. З-під корови ми не п'ємо, звичайно, а купуємо в магазині, яке пастеризоване, очищене. Щодо молочних продуктів, то тут звернути треба увагу ще і на такі види сирів, м'яків сирів, як королівський сир, як голубий сир, брі, камемберт. Вони також можуть мати непастеризоване молоко, тому що якщо на впакуванні якщо на упакуванні написано, що продукт виготовлений з пастеризованого молока, вагітна може його вживати. Так само можна говорити і про вживання яєць, так? Тобто яйця лише тільки у вареному вигляді. Риба, яка є свіжа риба, там, наприклад, червона риба, її не рекомендується, тому що вона не проходить термічну обробку. Ну і щодо печінки такого продукту, субпродукту, так, можна сказати. Тут слід зауважити, що печінка – це орган в тварини, який, через яку проходить дуже багато різних речовин, в тому числі і шкідливих. І ну, ми рекомендуємо хоча б раз в тиждень, щоб її поціновувати цього продукту, його вживати раз в тиждень. Ну, щоб хотіли звернути увагу, щоб щодо приготування їжі, то тут дуже важливі такі дві сторони. Значить, це термічна обробка самих продуктів, і друга сторона – це ваші руки, ваше середовище, де ви це готуєте. Наприклад, є пацієнтки... Тобто, власне, мікрофлора, якщо так.
наприклад, якщо пацієнтка вживає, руки завжди повинні бути чистими, ви стерильними їх не зробите, але в ніякому разі не ходити по ринку і не пробувати там якісь ягоди в продавців ринку, тому що, по-перше, ви не знаєте, наскільки чисті руки самого продавця і сам продукт, наскільки довго зберігається на прилавку. Наприклад, поціновуючи стейку, так? Тобто це м'ясо, яке може мати все-таки не повністю готовність, то тоді рекомендується при їхньому приготуванні використовувати спеціальні термометри. Температура приготування, наприклад, стейку має бути більше 60 градусів. Ну і, звичайно, це продукти, які швидко псуються. Їх, звичайно, вагітна жінка повинна приймати свіжу їжу, правильно термічно оброблену. І, скажімо так, частота прийому їжі повинна, звичайно, відрізнятися не вагітної жінки. Це може бути навіть до 5 разів в день. Ми досить часто. Тобто частіше. Так, частіше. 2-3 основні прийоми, це, звичайно. Я ось так, якщо підсумовуючи всі ваші рекомендації щодо харчування, напевно, можливо, виправити, зробив такий висновок, що потрібно стежити за продуктами, які можуть призвести до отруєння. І категорично їх виключити або ж приготувати. Звичайно, так, харчова токсикоінфекція – це найбільш часто, з чим може стикатися вагітна при неправильному приготуванні їжі, але є і сальмонельоз, і листеріоз та інші інфекційні хвороби. Досить небезпечні для здоров'я майбутньої мами. Ну, ви вже раніше говорили, що потрібно більше споживати фруктів, овочів, тобто вітамінної продукції, яка дуже корисна як для самої жінки, так і для дитинки. Окрім того, ми ще продовжимо трішки про активність, про спорт. Я вже у вас запитував, як бути з роботою. Багато хто із жінок має, наприклад, нічні зміни. Але у перших тижнях вагітності дуже часто спостерігається сонливість. Або, можливо, це навіть тривати і досить довгий період. Може бути токсикоз, коли жінці потрібно часто відвідувати вбиральню. Як тут бути? Чи може бути передбачена якась додаткова відпустка через вагітність чи щось подібне? Ну, щодо вашої першої частини запитання, якщо пацієнтка працює, це дуже добре, що в неї на сьогоднішній день є робота. Але з другої сторони, якщо це робота пов'язана з нічними змінами, то наше законодавство передбачає захист такої вагітної жінки. Ми даємо довідку про перевід на легшу роботу. Це може бути не тільки нічні зміни, це може бути підйом важкості, контакт з хімічними речовинами. І тоді працедавець повинен зобов'язаний таку вагітну жінку перевести на денну форму на роботи і або усунути від їх тих впливів, які є негативні для її здоров'я. Наприклад, відрядження. Вагітна жінка не повинна їздити в відрядження. Гаразд. І друга частина питання вже... Щодо нічних змін, не повинна працювати. Ми даємо довідку про перевід на легшу роботу, і нічні зміни уникає жінка. Не працює. Добре, але чи можна отримати якусь відпустку чи щось таке подібне, якщо є дійсно погіршення, можливо, самопочуття під час вагітності? Ось це та друга частина питання, яку я мав на увазі. Все залежить від ступені погіршення самопочуття. Якщо в пацієнтки настільки ранній токсикоз виражений, це блювота більше 5-6 разів в день, і вона вже відчуває і втрату ваги, і запоморочення, і інші ознаки є, то така пацієнтка не то, що вимагає відпустки, вона вимагає лікування. У нас є відділення гінекології, екстрапатології, патології вагітне, де ми кладемо таких пацієнтів з ранніми токсикозами, і вони там проходять курс лікування до одужання, скажімо так, або до полегшення симптомів хвороби. З цим зрозуміло. Також ви говорили про те, що активним потрібно бути і для того, аби кров не згущувалася в жінки, тому що ось це може до тромбозу навіть призвести. Але є ще інше питання, що розширюються вени ось на ногах, зокрема, так як ви говорили, що є набрівки. Як із цим бути? Чи можна з цим якось боротися? Можливо, є якісь компресійні шкарпетки чи щось таке подібне? Варикозне розширення вен зустрічається майже в кожної другої жінки під час вагітності, але в більшості випадків воно є таке транзиторне, тобто після народження дитини воно зникає. В більшості випадків ці симптоми турбують пацієнтку після 30-го тижня вагітності, тобто це вже приблизно
границя 2-3 триместра. І зазвичай ми пацієнткам рекомендуємо носити компресійні панчохи. Це другий клас компресії. Звичайно, може бути і інша ступень компресії, все залежить від того, яка ступінь вираженості розширення цих вен. Крім того, ми рекомендуємо приймати ніжні ванни, носити зручне взуття. Це взуття має бути приблизно на підборах до 4 см. Займатися акваеробікою. І якщо пацієнтка все-таки довгий час перебуває у вертикальному положенні, а саме в такому положенні найчастіше з'являються ці вени, варикозно розширені вен, то частіше мати можливість відпочити. Тобто прилягти, підняти ніжки. Я деколи кажу так, як поза ковбоя. Отак вверх піднімаються ніжки, тоді покращується відтік і ці вени менше контуруються. Але є інша категорія пацієнтів, які приходять вже з варикозною хворобою до нас. Так, тут значно складніше з ними, тому що ризик тромботичного ускладнення в них збільшується в рази. Такі пацієнтки обов'язково повинні бути консультовані флебологом. У нас в відділенні працює лікар-судинний хірург, флеболог, який проведе обстеження, огляд, ультразвукове дослідження прохідності судин, виявить, чи немає тромботичних мас і надасть свої рекомендації. В більшості випадків пацієнти не вимагають спеціальних препаратів, які розриджують кров, носять компресійні панчохи, частий відпочинок, акваеробіка. Про ванну ви говорили, як розслабляючий метод, для того, щоб позбутися варикозу. А як бути із тим, що вагітним не можна от в гарячій воді бути? Тобто це має бути, я так розумію, щось тепла або більше до прохолодної, так? Ну, все залежить від того, яка температура комфортна для пацієнтки ванни. Якщо вона звикла приймати гарячі ванни, ми все-таки рекомендуємо гарячі ванни не приймати, бо розширюються судини і є там певні ряд, такі, скажімо, дискомфорту під час вагітності. В більшості випадків пацієнти приймають або комфортної температури ванну, або душ. Ще одне питання дуже важливе ось під час вагітності, одразу, напевно, пов'язане із ванною, це підвищення температури тіла. Якщо раптом виникає якась застуда чи щось подібне, чи можна її лікувати якось традиційними методами під час вагітності? В будь-якому випадку, якщо вагітною піднялась температура тіла, вона повинна порадитися зі своїм акушер-гінекологом. І може на перший раз оця консультація в онлайн-режимі дасть можливість не використовувати якихось засобів. Мається на увазі медикаментозного якось почати лікування, а власне, дійсно, як ви кажете, з народної медицини почати. В будь-якому випадку, ми в першу чергу, коли жінка дзвонить нам і каже, що в неї є підвищення температури, як перший симптом якоїсь хвороби, так, бо ми ж не знаємо, яка це може бути хвороба, ми просимо провести її тестування на ковід. На жаль, ковід не пішов з нашої, скажімо так, лікарського життя. Да, ми залишаємося з тим. От, перебіг хвороби значно легше зараз. Дуже багато жінок перехворіли, вони вже мають імунітет або вакциновані. Але перше, це потрібно провести тест на ковід. Далі призначається засоби, відповідно, вони можуть бути симптоматичними. Це можуть бути якісь таблетки для того, щоб зняти біль в горлі. Так? Це можуть бути краплі, щоб зняти набряк, риніт, вітаміни, чай, калина, малина. От, і обов'язково наша консультація. Але краплі чи будь-що інше обов'язково повинно підходити для вагітних. Це, я так розумію, повинно бути передбачено в інструкції. Це рекомендується акушер-гінекологом. Якщо ви візьмете будь-який терапевтичний препарат, там буде чітко написано за рекомендації лікаря. І в більшості терапевтичних препаратів буде написано протипоказано під час вагітності. Я вам поясню, чому так написано. Щоб написати, що дозволено вагітним жінкам, потрібно провести клінічне дослідження не менше 10 тисяч вагітних жінок, спостерігати за їхньою вагітністю, потім приблизно десь 20 років після закінчення цієї вагітності за станом цих дітей. І тоді можна сказати, що препарат абсолютно безпечний. Але це є негуманно по відношенню до вагітної жінки. І тому такі дослідження проводяться на кролях, на щурах, на мишах. І в інструкції, звичайно, буде писати, що препарат за рекомендацією лікаря. Але ми, як акушер-гінеколог, розуміємо, що ці препарати є на даний час абсолютно безпечними і потрібними для пацієнта. Що ще важливо хочеться сказати тут про лікування терапевтичного препарату? Бог так створив жінку, що в нас є такий орган, який існує тільки під час вагітності, називається плацента. Це своєрідне сито, яке на себе забирає інфекцію, багато препаратів, токсичний вплив і не пускає до дитини.
Тобто дитина не завжди уражується якимось чинником. Да, вона захищена. Плацента на себе забирає, може страждати, може мати певні звіни, як правило, це на ультразвуку вже видно, але дитина є захищеним. Ну, але, звичайно, повертаємось до того, що кожен лікарський засіб має призначатися лише акушер-гінекологом за рекомендацією акушер-гінеколога. Ми з вами перед ефіром говорили про певний список завдань, такий собі чек-лист для вагітної, що потрібно там пройти, що зробити. Чи можете ви озвучити принаймні декілька пунктів із цього, що обов'язково? Ну, цей чек-лист, я би так, скажімо, більше його сформувала, коли почалися, коли в нас почалась війна, так? Тобто це були перші такі пункти, що повинна зробити вагітна жінка, коли, наприклад, стаються активні бойові дії. На щастя, в нас зараз Волинь захищена, і ми не маємо активних бойових днів, є тривога, ми спускаємося, але кожен пункт цього чек-листу, чек-листу передбачає. Перше, будь-яка вагітна жінка має такий документ на своїх руках, як обмінна карта. Тобто, вона повинна вже її собі відкласти, свою тривожну валізу, або, як ми кажемо, в рюкзачок. Значить, це обмінна карта. Обов'язково повинен бути паспорт, але якщо у випадку немає паспорта, не потрібно вагітні хвилювання, має бути телефон, а в телефоні є така функція, як дія, а дія – це означає доступ до інформації вагітній. От. Що ще важливо, крім цього? Вагітна жінка повинна мати зв'язок з своїм акушер-гінекологом. Вже ще в час ковіду ми навчилися спілкуватися онлайн, хоча ми на той час зрозуміли, що найкраща консультація – це коли ти бачиш пацієнтку, але ковідний цей період дав можливість навчитися, виробити певну тактику, і вона себе зарекомендувала досить з позитивної сторони. Ваш телефон лікаря вас також має бути прописаний в тому листі, так, чек-лист. Ще один. Заклад, куди ви поїдете народжувати. Ви маєте чітко мати маршрут. Якщо я зараз десь далеко знаходжуся від Луцька, то найближчою лікарню, якою отримаю допомогу, це має бути та і та лікарня. Якщо я в Луцьку, це наш перинатальний центр, будь ласка, ми відкриті 24/7, допомогу надамо. Ну і, звичайно, самий необхідний перелік речей, які вам потрібен буде. Так, це може бути зубна щітка, це буде спідня білизна, це може бути пляшечка водички. От, все, що вам потрібно у випадку, якщо щось стається і вам треба надати медичну допомогу. Я зрозумів. Напевно, разом із цим чек-листом, як ви кажете, який з'явився вже під час активних бойових дій, з'явилися і рекомендації щодо морального стану жінки, яка є вагітною або планує вагітність, тому що усі ми стежимо за новинами, на жаль, вони далеко не є завжди втішними і щось подібне. Це впливає, звісно, на людину, на її психологічний стан, моральний і душевний, в тому числі. От все якось загалом, мені здається. Як бути ось тут вагітній жінці, як цей зовнішній новинний вплив може впливати на неї і на дитину? Ну, тут я хотіла порадити декілька таких пунктів. Перший пункт. Якщо я не можу змінити ситуацію, я змінюю своє відношення до ситуації. Я міняю своє відношення. Я не можу вплинути на війну, але я в той час можу комусь допомогти. Наприклад, якщо вагітна має виражені симптоми психоемоційного напруження, адже різні стани можуть бути під час вагітності, коли це пов'язано із вибухами, із негативними новинами, це може бути страх, це може бути панічна атака, це можуть бути сльози, плач, але є ще і більш частіші прояви, такі як агресія, це істерія. От, і тоді відповідно, пацієнтку треба прийняти певний план дій. Чи я тут залишаюся, чи може все-таки їй доцільно буде на деякий час виїхати за межі України. Так? От, ще дуже важливий пункт такий, як не дивитися всі новини підряд. Коли почалась війна, у мене були пацієнти, які, ну, назву фамілія – це Арестович, вони казали, що це людина, якій я в певній мірі довіряю, я можу спокійно заснути. Він, в принципі, багато новин давав позитивних. От, і дуже дозовано підходити до інформації, дуже дозовано, не 24 години на день, це може бути якихось пару хвилин. І
завжди аналізувати цю інформацію, чи вона тобі з достовірного джерела, наскільки ця інформація вам потрібна, чи ви можете вплинути на цю інформацію. Ще важливий пункт такий, якщо вагітна жінка має роботу, то, власне, в той час тривоги вона повинна зайнятися своєю якоюсь роботою. Це може бути приготування вдома їжі, це, наприклад, з дитиною читати книжку. Якщо це не виходить, то вона може плести сітки на війну, пекти смаколики для солдатів. Тобто саме щось вона повинна визначатися, що їй потрібно робити. Фізично відволіктись. Так, звичайно. Ще один важливий пункт – обов'язково обговорювати з своїми членами сім'ї всі дії, які можливі. Залучати обов'язково діток. Діток з 3-4 років ми повинні розуміти, що це є наші активні учасники в нашому житті, ділитися своїми враженнями, переживаннями. Так же дитина ж так само може негативні мати емоції, вона також повинна мамі ділитися, а тут же мама повинна мудро поступати, навпаки, заспокоїти дитину. Тобто, тільки в такій роботі можна щось досягнути, якогось позитивного результату. Ви ще на початку нашої розмови говорили про те, що зараз тут на Волині, в перинатальному центрі у вас, народжують жінки із різних регіонів України, які, на жаль, зараз перебувають під активними бойовими діями. Чи змінився їхній стан, можливо? Чи є якісь, можливо, ускладнення через цей стрес, який вони пережили? Тому що це ж не завжди лише новини, які ми читаємо. Це реальні бойові дії, які ці жінки бачили, які переживали, і не завжди навіть могли досить спокійно виїхати. Дуже часто це були критичні ситуації. З 24 лютого в нас на обліку було біля 200 вагітних жінок, які прибули з тих регіонів, що я раніше перераховувала. Ну, слід зазначити те, що кожна жінка, кожна ця вагітна з цих регіонів, вона була дуже унікальна. От, наприклад, Катерина, яка із Харкова, вона з 24 лютого перебувала в метро в підземеллі, приїхала до нас 8 березня. Я дуже добре запам'ятала цей день, бо це був робочий день 8 березня. І вона приїхала з дуже охрипшим голосом. Я розуміла, що в неї ларингіт тільки через те, що в неї було переохолодження, в метро було дуже холодно в Харкові, і вона вирішила переїжджати на Західну Україну, де є родичі. Інші дівчата приїжджали з ознаками загрози переривання вагітності і передчасних пологів. Деякі пацієнти ми госпіталізовували, інших лікували амбулаторно, бо вони стверджували, що більш в домашніх умовах їм буде поки що комфортніше. Що слід сказати, що багато з цих пацієнтів, вони пропустили певні етапи обстеження. Тобто час війни, вони в дорозі могли бути тиждень-два, і тому вони вчасно не пройшли обстеження. І коли в перший раз приходила до нас така вагітна із цих активних бойових днів, вони належать до групи вимушено переселених гостів, ми в один день проводили з ними все обстеження, що можна було зробити. Адже ми не знали, яке буде завтра, де буде ця пацієнтка, де ми будемо завтра. Це і лабораторне обстеження, електрокардіограма, консультація терапевта, ультразвукове обстеження, максимум можливих ліків, які можна було той на той час дати. Адміністрація нашого закладу подбала про так, що в нас було 24 березня дуже така активна участь з тими учасниками вимушено переселених особами. Їх було близько 43 жінок. І кожна жінка отримала такий подарунковий набір. Туди включає вітамінні комплекси, і харчові набори, і засоби гігієни. От, і це була можливість спілкування один з одним. А чи спостерігалися якісь в результаті патології, можливо, чи щось подібне? Чи дякувати Богу, усі вагітності в результаті були успішними і були народжені здорові діти? В більшості випадків вагітні закінчувалися успішно, були втрачені вагітності на маленьких термінах, мабуть, все-таки стресом це було пов'язано і переїздом. Але в більшості випадків закінчувалися успішно. Стрес іноді дуже складно опанувати. Звісно, ми можемо пробувати різноманітні психологічні прийоми, обіймати себе, заспокоювати десь там, можливо, постукувати себе, повертатися в цей момент, те, що рекомендують психологи. Але в момент війни, мені здається, це не завжди допомагає. Чи може вагітна жінка в цей час все-таки споживати хоча б якесь заспокійливе?
Ну, та й оскільки я перераховувала, взагалі стани психоемоційні, стани пов'язані з стресом, можуть бути найрізноманітніші. Це, що ви кажете, обняти, це можна робити, коли в жінки там плач, якась страх, але коли в неї агресія, то навпаки спеціалісти рекомендують відійти від пацієнтки, тому що вона може завдати вам якоїсь шкоди. От, ну, звичайно, залишатися доброзичливою, переконувати, що все буде гаразд. І тому підходи тут до кожної пацієнтки мають бути індивідуально, в залежності від її психологічного стану на цей час, коли він виник. В більшості випадків ми, як акушер-гінекологи, рекомендуємо приймати фітопрепарати седативної дії. От, дозування там такого немає, це може бути валеріана, екстракт валеріани, це меліса, глід, пустирник. Але якщо ми бачимо, що це не допомагає, то, звичайно, тоді пацієнтка скеровується до психіатра, найбільш таке поглиблене до обстеження і лікування вже відповідно в профільного спеціаліста. Але якщо це в момент бойових дій, то єдиний варіант, по суті, якщо не допомагає там валеріана, то це фізичне переміщення в більш безпечне. Абсолютно це, правильно, це єдине, так, звичайно, да, так. Гаразд. І на сам кінець, можливо, щось більш позитивне. Скільки зараз малюків народжується? Чи всі вони здорові? Хоча б приблизно. Чи більше хлопчиків? Багато хто на це зважає увагу. Чи більше дівчаток? За 7 місяців нашої роботи, нашого перинатального центру, народилося 1700 малюків. Багато є багатоплідних вагітностей. От, переважають народження хлопчиків. І хочу сказати, що в цьому році в нас є наша перша трійня. Термін ще невеличкий, але вже перша трійня наша така волинська є. Це, до речі, зараз я бачу досить таки поширено. Це якось пов'язано з еволюцією людського організму, чи що багато людей мають двійнят. Трійня – це, звісно, ще рідкість, але двійнят я от чую, що досить чимало. Ну, до війни більшість двійнь все-таки була пов'язана з допоміжними репродуктивними технологіями. От, під час війни, ну, мабуть, все-таки більш стресова ситуація, і тут організм спрацьовує так, що зараз народжу двоє, бо ж не знати, що буде пізніше. От, більш природніх двійнь все-таки. Я вам дуже дякую за ту інформацію, яку надали, і бажаю лише вдалої роботи і лише усміхнених нових українців. Миру вам. І вам теж. Дякую. Я нагадаю, що в мене у гостях була Надія Щурук, яка є завідувачкою поліклінічного відділення Волинського обласного перинатального центру. Якщо у вас ще залишилися запитання, обов'язково їх залишайте у соціальних мережах. Ми з Надією спробуємо вам на них відповісти. І, звісно, до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.